Головним християнським обрядом у Страсну п'ятницю є винесення плащаниці. Іде тричі обхід довкола церкви з плащаницею. Час і навічня мій, тебе час і помилуй, зодягаєшся. Після обходу плащаницю кладуть на приготовлений стіл посередині церкви. Віруючі приступають до святої плащаниці і побожно її цілують. В Страсну п'ятницю у церквах замовкають дзвони. До плащаниці християни приступають не тільки у п'ятницю, але й в суботу цілий день.